Олег Тігнібок. Доброго вечора, товариство. Якщо дозволите пану Єфремову запитання. І хотів би сказати, що я це запитання хочу задати як депутат мажоритарних двох скликань. Тобто двічі я обирався по цьому самому одному і тому самому округу мажоритарному. Але сьогодні так виглядає, що абсолютно немає значення, особливо великого. Чи це буде пропорційна система виборів, чи це буде мажоритарна система виборів, чи це буде змішана система виборів. Має значення інше, щоб цей закон писався не для партії влади, не для учасників виборчого процесу, а цей закон має писатися для громади і для людей. І люди, українці, мають бути впевнені, перше, в тому, що вони мають право вибору, що вони можуть вибрати ту політичну силу, яку вони вважають за необхідне. Друге, вони мають бути впевнені, що вони потім, як ця політична сила буде при владі, можуть її контролювати. Третє, вони мають бути впевнені, що ці голоси ніхто в них не вкраде. І четверте, мають бути впевнені, що якщо ця політична сила буде себе неправильно поводити при владі, вони зможуть відкликати тих депутатів. І цей закон, який вами зараз пропонується, ще раз хочу зазначити, не має значення за якою системою. Він не дає такого права українській громаді реалізувати оці принципи демократії, до яких ми йдемо. Тобто, йдеться про те, що кожна влада в нас в Україні протягом останніх років, за кілька місяців до виборів, робить закон під себе. Отак, як вам вигідно фальсифікувати, маніпулювати людською свідомістю і таке інше. Ми ж прекрасно розуміємо, як будуть вибирати депутатів-мажоритарників. Коли ви вже в цьому законі передбачили за два попередження вилучення депутата-мажоритарника з гри. Ви сказали, у мене вопрос, у вас і в ответ теж. Власне, в мене і власне запитання до пана Єфремова. Чи не вважаєте ви, що пропонуючи власне сьогодні такий законопроект, ігноруючи пропозиції і рекомендації Венеціанської комісії, а ви знаєте, що Україна підписала відповідні міжнародні договори, і ми зобов'язані враховувати ці рекомендації. Ви просто-напросто лукавите, вкотре обманюєте людей, і це робите заради того, щоб укріпити свою владу навіки. Такий вам потрібен закон. Ви знаєте, от що мене удивляє... 100% підтримки від молодежі. Когда говоришь об отрицании, то это всегда находит поддержку. Что меня удивляет? Мы пытаемся только что-то сделать, мы еще ничего не сделали. А уже клеятся ярлыки, что вы хотите, вы то-то сделали, вы это не сделали и так далее. Но с самого начала по порядку поступления вопросов. Я тоже не вчерашнего дня нахожусь в системе государственного управления. И когда в 2004 году решался вопрос, какой быть системе выборной в нашем государстве, я единственный из губернаторов, который был тогда против введения пропорциональной системы. И считал, что государство наше не готово было в тот период к этой системе. Но тогда были другие депутаты, и они приняли другое решение. И я им тогда сказал, что та система, которую вы вводите, можно не идти на выборы, а сидя в Киеве, нарисовать список депутатского корпуса, и я могу ошибиться, ну, где-то процентов на 10-15 в тех депутатов, которые будут в этом списке, даже не идя на голосование. Что, собственно говоря, по факту произошло. И что, собственно говоря, отражает голосование, в том числе и аудитории здесь в зале, когда спрашивают, доверяете ли вы Верховной Раде в том составе или в том формате, который есть. Теперь следующее. Мы шли на выборы прошлые. Мы все без исключения, я подтверждаю, все политические силы без исключения декларировали лозунг, который был понятен избирателям и который принимался избирателям, о том, что мы, придя в Верховную Раду, мы сделаем все, чтобы следующие выборы были, и каждый мог голосовать за своего депутата. Сегодня, когда некоторые выходят и выступают с трибуны у нас Верховной Рады и говорят, мы не хотим менять закон, то мы должны людям честно и откровенно сказать, что мы оставляем старые закрытые списки, и 5 руководителей партийных организаций будут определять состав депутатского корпуса в нашем государстве. Если вы зададите такой вопрос людям, я сомневаюсь, потому что ни одного законопроекта с настоящими открытыми списками я еще не видел. И когда начинаю задавать эти вопросы, вы можете
объяснить эти вопросы, да. Вы можете объяснить дальше, какой у вас законопроект. Я выскажу свою точку зрения. Потому что я изучал австралийский и другие законопроекты, которые с открытыми списками. И вообще-то открытые списки, они больше предпочтительны для федеративного государства, если уж пошла на эту тему разговор. Так, теперь дальше. Янукович, мы специально для того, чтобы убрать все вот эти инсинуации, имея голоса в зале, остановили принятие этого документа и предложили нашим коллегам в парламенте, сознательно предложили. Вот Руслан присутствовал на этом совещании, что давайте мы остановимся, раз есть вот такие подозрения, давайте их снимем. Давайте создадим специальную комиссию в парламенте. И давайте все вопросы, по которым мы можем договориться, которые вызывают сомнения, давайте мы по ним договоримся. Плюс туда положим и те замечания, которые сделаны специалистами Венецианской комиссии, и которые мы посчитаем нужными учесть. Я больше чем уверен, что если мы будем работать честно, а не популистскими лозунгами, то у нас в конце работы останется несколько вопросов, по которым будет расхождение. А я вообще-то предполагаю, что всего два вопроса, по которым будет расхождение. Первый вопрос будет связан с системой выборной. И мы действительно здесь предлагаем для того, чтобы найти компромисс 50 на 50, 50% мажоритарная система, 50% пропорциональная система. Мажоритарная система для того, чтобы каждый избиратель знал, за кого из депутатов он голосует, а пропорциональная система для того, чтобы мы дальше развивали партийную систему в нашем государстве. И второй вопрос. Мы предлагаем 5-процентный барьер. Когда мы изучили это направление в европейских странах, то абсолютное большинство европейских стран сегодня имеет 5-процентный барьер или выше. Это способствует тому, что у нас тогда под выборы делаются не проекты, а работают нормальные партии, которые приходят во власть, которые во власти доказывают, что они могут делать, и затем при предыдущих выборах эти партии не распадаются. Как, к примеру, наша Украина, которая пришла блоком, она развалилась, и те же самые люди, которые не смогли удержать эту ситуацию, они создают достаточно большое количество своих отдельных проектов и называют это новыми лицами, которые сегодня идут во власть. А вы не опасаетесь, что 5-процентный барьер, он просто вытолкнет очень многие политические силы на улицы? Вы знаете, на самом деле нет. На самом деле он заставит... На улице с протестом, я имею в виду, нет? Я думаю, на самом деле он заставит многих политиков объединяться. И действительно, те люди, которые считают блоки себя политиками забороняют. и смогут договариваться... Кстати, это вопрос дискуссии. Вопрос по блокам. Давайте будем дискутировать. Это вопрос остается открытым, и мы готовы вступать в дискуссию по этому вопросу. Но тогда мы должны задать вопрос. Если для партии проходной барьер один, какой барьер будет предлагаться для блоков? Это тоже который вопрос в процессе дискуссии мы будем решать. Я бы, власне, в контексте Киевской области хотел задать також вам запитання. А чи не будет так, как было на місцевих выборах 31 жовтня? Швидше всего, что так будет. Але вы підтвердіть чи ні? От скажімо, я пригадую, пан Савік, ви, певно, теж пригадуєте, коли ви мене запросили після тих виборів, і я стояв, ну, не в цій студії, а в іншій, ще старій студії, і махав 100% протоколів, от уявіть собі, на руках 100% протоколів місто Біла Церква, де за Всеукраїнське об'єднання «Свобода» проголосувало 6,5 тисяч. Протоколи з мокрими печатками. Рахуєш один до одного, 6,5 тисяч голосів. А в загальному протоколі 1,5 тисячі голосів. Ми приходимо, кажемо, шановні, ви, певно, помилилися, 3 плюс 2 плюс 1 буде 6. А нам в комісії говорять, а 3 плюс 2 плюс 1, ні, буде 1. Ми перейшли через суди, прокуратура обласна, генеральна прокуратура. Ви що думаєте? Тобто арифметично порахувати всі 100% протоколів, копії яких в нас були на руках, все одно не довели і мінус 5 тисяч голосів ми отримали по Білій Церкві. Потім то саме було по Ірпеню, по Тетіївському району, Володарському і так далі, і так далі. Тобто їхні механізми фальсифікацій, які би вони зараз закони не писали, як би вони не домовлялися з опозицією, будуть спрямовані на те, щоб обдурити людей. І вже потім, навіть не так, до речі, не так важливо, 5% буде, 3% буде, чи 1% буде. Важливо буде, чи громада зможе зберегти результати виборів. От ми, наприклад, розуміємо, щоб нам пройти в парламент, і при 5-відсотковому бар'єрі нам треба набрати реально 10. Бо половину все одно вкрадуть. Хто вкраде?
Вони вкрадуть. А чому вони вкрадуть? Бо вони контролюють комісії. Вони так склали закон, вони так собі підібрали всі норми в цьому законі, що будуть мати повний контроль плюс адмінресурс. Тобто ви говорите, що ми залишились во временах Сталіна. Головне, хто вважає. Я думаю, так. На самом деле, на каждый, правило було. На каждый вопрос, который поднимается здесь в зале, есть рецепты лечения. Один из рецептов лечения на тот вопрос, который был ранее поднят, он уже подан. Я просто хотел сказать, да. А чему никто не покаран? Он уже подан комиссии. За такие фальсификации по Белой Церкви. Что давайте мы тогда бюллетени, голосования хранить 5 лет. За это время, как правило, меняется власть. Приходят люди, и каждый вправе поднять бюллетени и сделать это. Теперь, что касается смены бюллетеней. Вот вы знаете, когда-то в 2004 году при голосовании нас на востоке Украины обвинили в том, что вот были сфальсифицированы голосования тогда по Януковичу. И потом в 2005 году господин Турчинов, будучи тогда руководителем СБУ, действовал как в лучших традициях КГБ. Они проверили все избирательные участки, допросили всех членов избирательных комиссий, это тысячи людей. Смотри, каждого допросили. Пытались найти хотя бы что-то сфальсифицированное и ничего не нашли. Поэтому в большей части эта демагогия идет в отношении того, что вот на Западе люди не приезжают, они там голосуют, что на Востоке там люди вбрасываются и так далее. Давайте мы вообще так с уважением относиться к тем людям, которых мы избираем в комиссии. Они избираются от различных политических сил. И мы не делегируем своих представителей ни от Свободы, ни от Бюта, ни от нашей Украины. И если он присутствует в этой комиссии, кто не работал в избирательной комиссии, тот не поймет, а я работал. То что-то сфальсифицировать это практически невозможно. Теперь, что касается об административном ресурсе. Об административном ресурсе. Люди считают, что можно сфальсифицировать. Случайно. Ну, я так смотрю на я бы хотел видеть того человека, который, имея статью уголовной ответственности за это дело, будет рисковать этой вещью. И имея свою семью. Так никого вы знаете, наверняка есть. Вы же всех прикрывают. У нас выборы проходили в местные советы, одного мэра города просто купили. 50 гривен дали избирателям, 15 тысяч до выборов, 50 гривен после выборов. До сих пор уголовное дело расследуется, и так никто ничего доказать не будет. Весь город говорит о том, что да, это было, а правоохранительные структуры доказать этого ничего не могут. Это уже другая сторона вопроса. Мы сегодня говорим о законе. Давайте мы этот закон сделаем первый шаг. Не обвинительный, когда мы всем бросаем друг друга обвинения. Мне одно, я могу точно так же ответить, хотя иногда воспитание это не позволяет, и я стараюсь это делать мягче. Я говорю о том, что с этим надо что-то делать. А первое, что мы можем сделать, мы можем объединиться вокруг принятия этого документа. И давайте попробуем это сделать. Получится на 100%? Не уверен. Но если мы пойдем в эту сторону, значит получится. А раз у нас получится, и у нас появится доверие друг к другу, значит появится у людей доверие к нам. А если появится у людей доверие к своему государству, значит нам не надо будет господин Тишера здесь, чтобы нас учил, как надо жить. А мы сами будем жить так, как положено. Большинство в Львовской Раде имеет свободу, то, естественно, они будут поддерживать, либо не поддерживать направление работы мэра. Но мэр... Если мэр будет делать что-то против них, они не проголосуют против, просто за те решения, которые он предлагает. Вот и все. Поэтому они полностью управляют сегодня решениями, которые принимаются в городском совете. Я прошу еще отметить следующее. Вот только что мы критиковали, что мы не такой закон приняли. Так вот, по этому плохому закону, который совершенно власть могла делать все, что угодно, во Львове, пожалуйста, большинство имеет свободу, если там люди оказали ей поддержку. А если в другом регионе оказывают какой-то другой политической силе, то это так будет там. Независимо от того, хочется мне или кому-то из моих коллег в другом регионе иметь большее количество голосов. Если мы прекрасно понимаем на сегодняшний день, что у нас рейтинг очень низкий во Львовской, в Ивано-Франковской, в Тернопольской области, несмотря на то, что мы делаем массу сейчас дел, денег туда направляем, пытаемся строить что-то, показывать людям, он все равно низкий. Рассчитывать на то, что мы там победим, это просто глупость. Я, власне, хочу прокоментувати. Ні, подождите, чому ви ветеранам не хочете дати? Ну, я вже заінтересувався цим вопросом. Міський голова чітко сказав, це питання не розглядалося. Симоненко, він як звиклися в комуністів, вони постійно брешуть. Як це ще було за старі радянські часи. От він подивився пошту,
Йому щось там в голову збрело, щось там йому написали, і він тут же на весь ефір озвучує ситуацію. Сказав же ж міський голова, не розглядали наразі. Крім того, є закон про оренду. В цей час, Олег, в цей час в Одесі партія регіонів, засновник, їдальні, ветеран, так і називається, Юрій, якщо можна, передайте владі. Їдальні ветеран, забирають три їдальні, мер Костусів, глава адміністрації, саме у ветеранів. Я не знаю, чому ви цю пошту не починали, пане Петре, але зупиніть свавілля, їдальні соціального харчування для ветеранів війни. Просто пан Єфремов тоді говорив, що от «Свобода» на місцевих виборах взяла стільки-то, і бачите, це ніби згідно того закону. Я просто хочу вам сказати, що на місцевих виборах «Свободи» вкрали 256 тисяч голосів, в тому числі у Львові. У Львові дані екзит-полів були майже 35% за «Свободу», або результатів ми отримали 26%. І чому ми маємо там більшість? Тому що ми мажоритарку виграли. У нас з 45 округів у Львові 37 мажоритарних. В Тернополі з 30 округів 23 мажоритарних. В Франківську з 30 округів 25 мажоритарних. Подождите, але ці голоси ми вигризали. Я знаєте, до чого веду, пане Сергій? Це вже пропаганда. Ні, це не про... Це, ні, це просто... Ні? Ні, бачите, апеляція. Пана Єфремова, мовляв, от «Свобода» там має більшість, значить треба такий самий закон. Я кажу, ні, тому що це неправильно. Правильно, це коли громада буде мати право контролю. Оце правильно, коли буде громадський контроль за депутатами, за виборами, а не у ті всі маніпуляції. Зараз просто нам, як то кажуть, пеленку на очі, дим запускають. Говорячи про неважливі теми, залишають найважніші теми. Теми маніпуляцій і фальсифікацій, і підробки документів на вибори. Якщо це не важливо, що ми зараз пропонуємо всім іменно дати відповідь на ті питання, які в тому числі і тут піднімаються, то я не знаю, що таке важливо. А як от «Свобода» може участвувати, якщо вона не парламентська сила? А що касається по... У нас 186 партій. Це государство, зараз 186, по-моєму, вже, ну, більше 180 партій. Государстве. И создать комиссии, где принимали участие 186 партий, физически невозможно. 15 членов комиссии, которые определяют на сегодняшний день, ну, по крайней мере, законодатель. Поэтому в рамках этих 15 человек может быть представлена любая партия, которая есть в нашем государстве. Любая. Я еще раз подчеркиваю, барабан работает и крутит, и выбирает еще три партии, которые не входят в парламентские партии. А в парламентских партий сегодня, по-моему, я не знаю, несколько десятков уже расплодилось только в парламенте партий. Но мне хотелось бы не оппонировать, а сказать, я не знаю еще ни одной проиграющего политика, который бы, проиграв выборы, как на Западе эти делается, они бы искали недостатки в себе. Как правило, в нашем государстве проигравшая политическая сила ищет недостатки в ком-то другом и обвиняет всех в фальсификации. Спасибо. Пане міністре, дозвольте таке питання. От чи передбачено в цьому законі, думаю, що не передбачено, але якщо ви вже так говорите про консенсус, передбачте обов'язково. Кілька таких речей. От щоб не сталося так, як вийшло зараз в Тернополі. 9-й рік, в Тернополі дочасні вибори до обласної ради. В 10-му році 20 депутатів йдуть в інші ради, районні, міські. Рік часу пройшов. За рік часу не прийнята присяга 20 депутатів, майже 2 десятками депутатів. От поясніть мені чому. А я вам скажу чому. Тому що для правлячої партії, партії регіонів, невигідно, щоб працювала Тернопільська обласна рада. Невигідно, щоб ухвалювали рішення. Бо коли «Свобода» мала в 9-му році 50 депутатів, зараз має 36 депутатів. Але всі суди, звернення в Центральну виборчу комісію нічого не дало. В ЦВК ми звертаємося, а вони просто на порядок денний того питання не ставлять. Отже, товариство, ви прийшли, вибрали собі депутатів, рік часу. Депутатів не просто якоїсь сільської ради, депутатів Тернопільської обласної ради. Рік часу не приведено до присяги. Вони не працюють. Тому, мені здається, в тому законі має бути, по-перше, така норма ухвалена. Ну, наприклад, що якщо вибуває депутат і приходить на заміну інший, скажімо, там, в місячний термін, він має ухвалити, прийняти присягу, а не оті всі комбінації головою територіальної комісії в області, призначили представника комуністичної партії, ЦВК не голосує, і тоді виходить такий колапс. І друге, що я хочу запропонувати. Що сталося зараз в Хмельницькій обласній раді?
Тільки-но вартувало депутатам від «Свободи» покритикувати голову облдержадміністрації Ядуху, розказати про його махінації з землею, як він ту землю продає направо і наліво і списує своїм родичам і його заступникам. На другий день до всіх бізнесменів, які є депутатами обласної ради від «Свободи», прийшли представники від Ядухи, губернатора, і їм заявили, ми вас будемо тиснути, нищити вас бізнес до того часу, поки ви не перейдете в більшість. І вже сьогодні, на другий, уявіть собі, тільки на сесії оголошена заява про зловживання, на другий день санстанція податкова пожежна. Сьогодні в усіх підприємствах, які належать представникам, підприємцям, які є депутатами обласної ради Хмельницької від «Свободи», і чиниться просто безлад. Отже, мусить бути гарантія для депутата, який є в опозиції, для того, щоб він міг мати впевненість, що він може працювати для людей, заради людей, і що не буде відповідного тиску зі сторони правлячої влади. Оце я озвучую ті проблеми, які є зараз в Тернополі і в Хмельницькому. І це те, що говорив пан Князевич. Те, що говорив пан Князевич, що ви практично всі норми зі старого закону, який вам, як виявилося, вигідний до місцевих органів влади, просто-напросто переписали от цей новий закон і до виборів до Верховної Ради України. Я хочу сказати пану Тягнебоку, можливо, хто не знає, що для того, щоб обраний народний депутат України зміг працювати в Верховній Раді, він повинен скласти присягу відповідно до Конституції України. В іншому випадку будуть призначені дуже скоро вибори замість нього. Або займе його місце інший по списку, якщо це пропорційна система. Тому цієї проблеми в природі просто не існує, взагалі не треба нічого передбачати. Це передбачено 28 червня 1996 року. Але в Тернополі є проблеми? Питання місцевого самоврядування – це окрема тема, і це питання місцевого самоврядування. Їх не потрібно змішувати з проблемами загальнодержавними. Бо треба кодекс виборчий було зробити, щоб в одному виборчому кодексі було передбачено закон про вибори президента, закон про вибори депутатів Верховної Ради і закон про вибори місцевих депутатів. І все однаково. Кодекс. Це не набір законів. Якщо вас це цікаво, я вам розкажу, що таке кодифікація. Я вас не знаю. Тільки не треба, пане Горнович. Тільки не треба. Після програми ви можете... Я думаю, що якщо ми говоримо реально... Я маю юридичну освіту на відміну від декого, так що давайте не будемо. Ну, будь ласка, хто ж заперечує? Ну, та прошу, прошу. Ви мене хочете повчити? Якщо ви не потребуєте консультації, я вам їх не буду надавати. Президент Янукович перед виборами. Як я стану президентом, буде кодекс про вибори. Де? Конечно, все, что вы сказали, меня сильно впечатлила ваша идея о федеративной Украине. Вы правда считаете, что сейчас момент правильно об этом говорить? Я думаю, по нескольким причинам уместно сегодня поставить политическую повестку дня для разговора. Это проблема федерализации Украины. Почему? Потому что я считаю, убежден в этом, надо на порядок поднять роль территориальных громад в решении тех государственных вопросов, которые стоят в повестке дня также очень остро. При этом еще раз хочу подчеркнуть, мы не за разделение Украины, мы за повышение роли и влияния местных территориальных громад на решение государственных вопросов. Я хочу здесь напомнить, вот тоже и снова возвращаясь к этой же истории. Ведь не мы, коммунисты, этот вопрос подняли, а подняли, когда Галицкую ассамблею проводили. И кто поднял этот вопрос? Националисты в Украине. Ведь они в 90-х годах подняли вопрос через Галицкую ассамблею о федерализации Украины. И тогда, пока они до Киева не добрались, они хотели отделить часть Украины от целостной Украины. Сегодня говорится по-другому. Поэтому я еще раз хочу подчеркнуть, я действительно открыто, публично, в газете «Голос Украины», в других газетах изложил позицию, что я подразумеваю, вкладывая в понятие федерализации, когда говорю о повышении роли и значения местных территориальных громад. Это вопросы формирования бюджета. Ведь у нас что происходит? Государственный бюджет сегодня формируется ведь только несколькими субъектами административными, а все остальные доноры. Не доноры, а те, кто пользуется. Реципиенты. Доноры у нас одна-две административные единицы. Таким образом, вправе эти же административные единицы территориальной громады спросить, а почему у нас на территории, я еще раз говорю, я не раскалываю Украину, я просто констатирую факт,
и раскалывали Украину другие. Почему на территории западных областей у нас финансирование бюджета в 2-3 раза выше, нежели на территории восточных областей, где производится 25, даже больше, это в одной области, 25% валового внутреннего продукта. Я говорю о фактах. Каким образом мы должны сегодня решить проблемы экологические, каким образом решить вопросы, проблемы гуманитарные, языковые, в том числе и духовные, культурные, я имею в виду церковные. Поэтому я предложил для дискуссии сегодня вопрос, как поднять роль территориальных громад. И именно через процесс федерализации эту проблему решить. Поэтому я еще раз хочу напомнить тем, кто начинает критиковать, что вы делали на Галицкой ассамблее. Вы на Галицкой ассамблее заложили очень опасную на тот период тенденцию. И, к сожалению, она до сегодняшнего дня имеет место. Разделенная Украина. Олег Янібов. Звісно, що це чергова брехня з уст комуніста, тому що в 90-ті роки ніяких націоналістів при владі не було. Це перший момент. А тепер другий момент. Ще одна брехня. З держбюджету України, проект закону про держбюджет України на 2012 рік, субвенції регіонів розподілилися. Донецьк – 150 мільйонів, Одеса – 100 мільйонів, Луганськ – 50 мільйонів, Львів – 12 мільйонів, Тернопіль – 5 мільйонів. І після того комуністи будуть розказувати, хто кого фінансує. Знаєте, вони таку баючку придумали, що нібито Східна Україна фінансує Західну Україну. Отак для того, от для чого це зроблено. А був їхній такий вождь, гуру, московський політтехнолог Павловський. Пам'ятаєте, який на виборах позаминулих президентських придумав, і нам тут ролики крутили кожних 10 хвилин, що Україна поділена на 3 сорти. Оце, власне, початок федералізації. Ні, пане Семененко, Україна унітарна держава має бути, ніяка не федеративна. Україна має бути єдиною державою, і ми всі маємо на це працювати. А всі ваші розмови про федералізацію – це шлях до знищення територіальної цілісності України, а можливо і незалежності України. Оце вся суть комуністів. Я хочу напомнити всім, що іменно цю унітарну Україну в тих границях, які сьогодні є, створювали комуністи. А, отак. Комуністи створювали в 39-му році, коли така історія, багато кучу, це не предмет нашої сьогодні. Назвіть мільйони людей, які комуністи знищували. Тому я ще раз хочу підчеркнути, я готов вести цю дискусію, пожалуйста, але я пред путь, как сегодня поднять роль территориальной громады. У вас есть другие предложения? Давайте будем вести дискуссию. Но то, что является фактом сегодня необъективного перераспределения национального продукта, который произведен у нас, это является фактом.